Ніколя, чому офіс закрила? Темненька Янічка, чому офіс закрила? Пречистая діва по світу ходила, прийшла до бача, прийшла до бача, наїця просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна Янічка заходить на мене. Бо темна Янічка заходить на мене. А той господар не хотів ночувати, та й сказав своїм слугам, собака не гнати. А ті, як собаки, Марію пізнали, та й перед причистою, на колінця впали. Пречистая діва по світу ходила, прийшла до бідного, на нічя просила. Пане господарю, переношуй мене, бо темна Янічка заходить на мене. Бурабі, я рад би тебе ночувати, тільки я не маю вечероньки дати. Тільки пустиш мене, розстаєнки свої. Чи то місяць ходить, чи сонце виходить, а то матір Божа Ісусика родить. Коби була знала, що то матір Божа, була би пустила до свого ложа. Була би пустила до свого ложа. Коби була знала, що то мать Ісуса, була би пустила біленьким обрузом. Була пустила біленьким обрузком. Коби була знала, що то мати з Богом, була би я спала під ні під порогом. Була би я спала під ні під порогом. Темненька Янічка, чому світ закрила? Темненька Янічка, чому світ закрила? Старий рік минає, новий наступає. Христос я роздає.